Пішов з життя колишній гравець баскетбольної команди «Одеса», один з найкращих легіонерів останнього десятиліття в українському баскетболі. Американець Джастін Лав помер у США на 42-му році життя. Лав, який працював останнім часом головним тренером шкільної програми в штаті Іллінойс, був знайдений без ознак життя в кампусі. Тренера відвезли до лікарні, де й констатували його смерть. Жодної додаткової інформації про причини смерті Лава поки що немає. Джастін Лав відіграв у своїй профікар'єрі 12 сезонів, більшу частину з яких провів в Україні. Він приїхав до Одеси у 2008-му, потім після одного сезону в нашій команді приїхав до Миколаєва, де, провівши два сезони у 2011-му, знову повернувся в Одесу, звідки поїхав у 2014-му році. В обох клубах Лав був улюбленцем вболівальників. Тренери завжди його ставили в приклад молодим баскетболістам. Джастін Лав однаково ефективно діяв в атаці й обороні. Це був універсальний виконавець практично без слабких місць.